На годинку 7.30 ви дивитесь новини. Для вас у студії працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю вас. Жодного водія з ознаками алкогольного сп'яніння не виявлено на автодорозі Житомир-Чернівці та у обласному центрі в ніч проти 13 листопада. Про це повідомив прес-секретар управління патрульної поліції області Роман Мартинюк. Патрульні зареєстрували 41 випадок порушень правил дорожнього руху. На службу 102 надійшло 42 виклики. По вулиці Шевченка, 44, що у обласному центрі, сталося ДТП з потерпілою, каже Роман Мартинюк. Зі слів очевидців, водій, керуючи автомобілем Volkswagen Golf 5, на нерегульованому пішохідному переході здійснив наїзд на пішохода 2001 року народження. Потерпілу доставлено у Хмельницький дитячий травмпункт. Водій з місця ДТП зник. Тривають розшукові дії. 9 малюків народилися уночі в обласному центрі. З них 3 дівчинки та 6 хлопчиків. Про це повідомила чергова акушерка приймального відділення Хмельницького міського перинатального центру Лідія Ланкевич. Найменша вага новонародженого – 2 кілограми 930 грамів, найбільша – 3 кілограми 100 грамів. Від сьогодні на кілька днів у газорозподільній мережі Шепетівки тиск газу знизять до нуля. Заступник голови правління ПрАТ «Шепетівкигаз» Анатолій Прощук каже, таке рішення «Укртранзит» приймає через неправомірні заборони газу, забори газу теплопостачального підприємства «Шепетівка Енергоінвест» та його борги перед «Нафтогазом». За словами Анатолія Пращура, теплопостачальне підприємство вдруге зриває опалювальний сезон у Шепетівці. Нам на допомогу прийшла держава і 25 вересня постанова НКРЄ номер 1079, яка вступила в силу з 5 жовтня 2018 року, у главі 1, пункт 2. Оператор газотранспортної системи зобов'язаний припинити, обмежити транспортування природного газу в точці входу газотранспортної системи або точці виходу з газотранспортної системи у випадку несанкціонованого відбору природного газу. Вони зобов'язані прикрутити засувку на центральній газорозподільній станції Шепетівка, в місті Шепетівка, і тоді після цих дій тиск і кількість газу, об'єм газу, який буде поступати в мережі ПрАТ «Шепетівкигаз», буде обмежено. Міський голова Михайло Полоднюк на сайті міської ради опублікував звернення, де закликає шепівчан прийти завтра на відчим. За словами Михайла Полоднюка, апарат виконкому та міська рада вичерпали усі юридичні інструменти, щоб розв'язати ситуацію у законний спосіб. Міський голова каже, минулого року депутати міської ради ухвалили рішення розірвати угоду з теплопостачальним підприємством «Шепетівка Енергоінвест». Минулого року, 6.11.2017 року, в зв'язку з тим, що «Енергоінвест» три рази до цього і в попередньому році, і в минулому році несвоєчасно починав опалювальний період, сесія міської ради прийняла рішення про розірвання концесійного договору. «Енергоінвест», звичайно, не погодився з цим. Проходимо вже друге коло судів. Суди всі на нашу користь. Заступник директора з економіки ТОВ «Шепетівка Енергоінвест» Інна Гурська каже, борги накопичились і через несвоєчасне відшкодування субсидії та пільги. На сьогодні не відшкодована державою пільга і субсидія нашому підприємству у сумі 4,7 мільйона гривень та різниця в тарифах. З 2012 року не відшкодована різниця в тарифах на суму 40 мільйонів гривень. Після затвердження тарифу в 2017 році органами місцевого самоврядування і по сьогодні вже сформована різниця в тарифах 10 мільйонів гривень. І ці 10 мільйонів мають відшкодовані бути вже з місцевого бюджету. Унаслідок цього і утворився борг підприємства. Завтра ми плануємо побувати на відчі у Шепетівці, тож у вечірніх випусках новин середи ми повідомимо подробиці інциденту. Сьогодні з 10 до 20 години не буде води у житлових будинках мікрорайону Гречани, що у обласному центрі Хмельницького. Як повідомляє заступник директора з економічних питань міського комунального підприємства «Хмельницькводоканал» Олексій Лункін, водопостачання призупинять у зв'язку з виконанням аварійно-відновлювальних робіт і з ліквідації прориву на магістральному водопроводі по вулиці Курчатова. Наразі це вся інформація. Дивіться більше у наступних випусках.